Так-так, це що вона за такий фрукт? А дитяткові? Спокійно, усе нормально. Тихо-тихо, зараз усе виправиться. Ходімо поки що звідси мерщій. Слоном узагалі бути весело. А в Індії то й взагалі, по-чесно. Там пригарно так, що гарніше не буває в Індії. Все, ніби казка чи сон. Люди скрізь веселі, в очах журби немає, змалечку вчать їх радіти, як слон. Там Брахмапутра і Ганг ріка, лотос під звуки ситар розпускається. Кожна пісня там така дзвінка. В Індії навіть слони усміхаються. Кажуть, там не змерзнеш, якщо живеш без хати. Хочеш банан рви, а хочеш лимон. Індія чудова, там варто побувати. Хто нас чекає, там правильно слон. Чай там робиться із листка. І Тадж-Махал до небес поривається. Кожна пісня там така дзвінка. В Індії навіть слони усміхаються. Одне перетворення, а користі море. Як би нам іще таку дудочку роздобути? Зараз перевірю. Як я вмію.
комарів. На сьогодні. Навколо світу за годину. Вони у всіх на язиці, то фор-фавор, то
капюшон. Якщо у Франції твій друг, тобі дарує капелюх. Чи лимонаду хтось налє, звучить Мерсі та Сільвупле. В Америці та в Англії, в Канаді та в Австралії неодмінно усміхнись, сказавши thank you або please. Пожалуйста, спасибо. Для слів цих є Росія. Кудасай, арігато. Гарні наче 100 квіток. Gracias y por favor. І в душі звучить мажор. Please kiss and you very much. Усміхайся і не плач. Хоч як далеко я зайду, два слова завжди віднайду. У мандрі, у дорогу, щастить. І про слова дивись не забудь. Місяць уже катається, їздить собі та їздить. От я не тягнула, минула годинка, а я весь світ обігала. Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні лиш порки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь, ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер